Вперше це слово стало лейтмотивом промови президента України Володимира Зеленського у Верховній Раді сьогодні. Глава держави звітував про роботу перед депутатами та українцями за 2021 рік. А точніше, пишався здобутками і обнадіював великими змінами у наступному році. 2021-го, зазначив Зеленський, в Україні вперше бюджет на медичну сферу збільшили вдвічі у порівнянні з 2019-м. Вперше укомплектували автопарк карет швидких на 100%. Вперше середня заробітна плата у доларовому еквіваленті перевищила $500 на місяць. Не оминув увагою президент і виплати премій. Перш за все, переможцям міжнародних шкільних олімпіад. Цьогоріч вони одержали по 100 тисяч гривень. 10 тисяч гривень щомісяця впродовж року отримують випускники з найвищими балом ЗНО. Згадав можновладець і про будівництво доріг. За його підрахунками, оновили 13 тисяч кілометрів шляхів. Розвивають підприємства. В Харкові будують танки, в Кременчуці – локомотиви. А ще… Ми створюємо українського національного авіаперевізника. Перший рейс національного перевізника буде в 2022 році. До 2025-го буде повністю сформовано флот компанії, нашої державної компанії, не менше 20 сучасних суден. Досягненнями 2021-го президент вважає створення цифрового паспорта українця держави у смартфоні, додатку «Дія». Обіцяє, наступного року збільшиться й кількість виданих паспортів громадянина України. Я знаю, наскільки важливо для українців, що мешкають у США, у Канаді, у ЄС, є питання множинного громадянства. Сьогодні я вношу відповідний законопроект на розгляд парламенту. Нас 65 мільйонів. Окрім того, президент пообіцяв, з 1 січня зарплати лікарів сягнуть 20 тисяч гривень мінімум. Середня ж становитиме 24 тисячі гривень. Глава держави внесе законопроект про економічний паспорт українцям. Відповідно до нього, оплата за використання надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України. Після досягнення повноліття вони зможуть використати ці гроші для здобуття освіти в Україні чи купівлі власного житла в Україні. Наступного року планують розпочати велику термомодернізацію – проект утеплення житлових будинків, шкіл, садочків та лікарень. У планах впровадити інший проект «Українська мрія». Згідно з ним, кожен платник податків в Україні зможе отримати кредит зі ставкою 5% для придбання квартири, електромобіля чи здобуття освіти.